У львівської команди Union Basket щотижневі тренування та змагання в Україні за її межами. Баскетбол об'єднав людей, прикутих до інвалідного візка, які не уявляють свого життя без спорту. У чернівчанина Максима Барбанова ампутовані обидві ноги. Попри це, хлопець постійно приїжджає на тренування до Львова. Максим навіть виступав за паралімпійську збірну України. Потім якби всіх звільнили по закінченню контракту, і баскетбол пропав. Я почув, що тут відроджують, якби, і все, це моє якби азарт. Адреналін. Аби підтримати команду, в спеціальні інвалідні візки сіли й депутати Львівської міськради. Вони зіграли товариський матч, змагалися у змішаних командах, аби сили були рівні. Третє число – це день, скажімо, людей з особливими потребами. І я вважаю, що таким чином ми привертаємо увагу до їхніх проблем і до їхнього дозвілля. Після кількох хвилин гри стає помітно, що депутатам керувати візками непросто, адже у них спеціальна будова і відсутні гальма. Треба надзвичайні великі зусилля, щоб навчитись маневрувати на цьому візку, так? І ще минулого року я сідав такий звичайний міський візочок. Відрізняється від цього спортивного. Насправді, цей дуже маневрений. І розігнати ще, якщо можна, та зусиллям рук, а от гальмувати важко. У команді Union Basket тренуються троє жінок. Надія Юци у цій справі новачок, займається лише 2 місяці. Проте запевняє, прогрес помічає не лише вона, а й тренер. Ще кілька років тому жінка вела звичний спосіб життя, але одного дня прокинулася і вже не змогла ходити. Лікарі так і не встановили причину. Надія запевняє, заняття спортом – розрада для душі. Дуже допомагають, бо тому що ти себе, скажуть так, не надають думати про що інше. Ти думаєш, ага, як пільце попасти вдома, маю м'ячик, мені дали тут, тренер дав м'ячик додому, вдома ще, крім того, тренуюся, м'ячик закидаю. Бо кажу, перші спроби, то я до кільця попасти не могла. Я, як була здорова, я баскетболом не займалася. Після кількох хвилин гри депутати зізнаються, грати в баскетбол на інвалідному візку дуже складно. Я вам скажу відверто, відчуття фантастичні просто. Йде навантаження таке, що здається, що ти десь такою важкою працею займаєшся, фізичною, важкою, десь в селі, в полі. Але водночас величезна повага цим людям, які максимально докладають зусиль, які не закрилися в собі, а вони розвиваються, вони прагнуть до досконалості. Головний тренер Union Basket Мар'ян Пітен щиро радіє такому тренуванню, адже спаринги відбуваються дуже рідко, а команда готується до міжнародного турніру у польському Кракові. Для нашої команди загалом є важливі ігри, тому що якщо ми хочемо грати баскетбол, ми повинні грати баскетбол. У випадку здорових трошки легше, бо є багато можливостей спаринг. У випадку на візках ми повинні шукати, вести пошук. На території України дуже складно організуватися. Баскетболісти і тренер нашої команди закликають усіх охочих приходити на тренування. Гостям тут дуже раді. Кинули виклик і журналістам. Ми збираємо команду і випробуємо свої сили. Тарас Радюкін, Віталій Дмитерко, Правда Спорт, телеканал НТА.